майже 100 мільйонів за кілометр. Влада планує відремонтувати частину вулиці Чорновола. Відзначили переможців конкурсу «Краща книга Рівненщини-2023» у 10 номінаціях. Гумором допомагає ЗСУ. Історія рівненського стендапера Святослава Панчука. Рівненський гурт «От Вінта» написав пісню та присвятив кліп піхоті Збройних сил України. Департамент інфраструктури та благоустрою оголосив тендер на 98 мільйонів гривень для капітального ремонту частини вулиці Чорновола. Йдеться про протяжність приблизно в 1 кілометр від перехрестя з вулицею Карнаухова до вулиці Бачинського у напрямку мікрорайону на Щасливому. В цій зоні є проблема, відсутність тротуарів трошки нижче, туди до Щасливого. Немає тротуарів, взагалі тут дуже тяжко йти по тій стороні, бо було... Невчасно вийшли з маршрутки, то там трохи незручно і немає ні пішохідного переходу, нічого. Війна в країні, ну не до того, не на часі. Все-таки не на часі. Тобто ви вважаєте, що поки недоцільно? Не на часі, так. Це зараз не на часі. Краще все-таки ті ж бомбосховища, ті ж зайнятися такими питаннями, бо нагальними. Ну, те, що тут треба дорога, то однозначно вона тут треба, тому що... Ну, якщо йти пішки, не автомобілем, то тут пройти немає, де, бо дуже брудно. Життя продовжується, ми живемо, ми працюємо тут, гуляємо тут, ходимо, діти в нас тут є. Ну, не знаю, як на мене, то життя має продовжуватися, але чи це доцільно, чи це недоцільно, знову ж таки, я некомпетентна. Це ж не питання 1 кілометра дороги. Тут, власне, стоїть питання, що буде розбудовуватися повністю дорога. Вона передбачає в тих завданні і розширення, і будівництво тротуарів, які стали на сьогодні фактично відсутні на даній ділянці дороги. Ну і одна з найбільших проблем – це так само і водовідведення. Будуть збудовані локальні очисні споруди, дві, які будуть забирати воду з твердих поверхень. Як зазначено у тендері, капремонт передбачає, зокрема, повну заміну електромереж, встановлення нових LED-світильників і світлофорів, зупинок. Також будівництво тротуарів 4 типів з велодоріжкою та благоустрій. У відведених місцях кладуть тактильну плитку для слабозорих і незрячих. Обабіч дороги будуть нові металеві паркани та обмежувальні стовпчики задля безпеки пішоходів. Дорогу зроблять з армованим геотекстилем для довговічності. Розмітку наноситимуть лише пластикову. Питання подання дорозі вже давно стоїть гостро, бо коли приєдналося Квасилівське ОТГ до міста Рівного, ну, фактично стан на сьогодні немає такого сполучення з нами. Тобто вважаємо, що квасильчани так само долучені до міста, а якогось прямого зв'язку у нас з ними стан на сьогодні немає. Ну, я думаю, що це той початок закладання фундаменту до фізичного приєднання Квасилова до міста Рівного. Раніше у мерії зазначали, що під час воєнного стану проводити капітальні ремонти забороняла постанова 590. Пізніше, каже Руслан Гудима, у неї внесли зміни. Наприкінці минулого року, якщо не помиляюся, десь 20 числа грудня була внесена зміна в 590 постанову, за якою можна було, є чіткий перелік власне робіт, які можна буде виконувати. Туди входять і так само ремонт доріг, які дозволяють капітальні видатки. Тобто, от, власне, тому капітальні видатки вже в цьому році сесійно депутати проголосували за виділення коштів на капітальний ремонт. Коли почнуть ремонт, ділянку для руху перекриватимуть частково. Згідно з тендером, усі роботи переможець має виконати до кінця 2024 року. Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, новини, Рівне. На Сарненщині мотоцикліст в'їхав у паркан кладовища і загинув. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, вчора ввечері в селі Переходичі 23-річний місцевий житель не впорався із керуванням і в'їхав в огорожу. Водій загинув на місці, а пасажира із переломом ноги доставили до лікарні. Як додала Марія Юстицька, мотоцикл не зареєстрований, а чоловіки були без шоломів. Наразі розпочато досудове розслідування. Один з двох лебедів, яких випустили на водойму парку «Лебединка» у Рівному, полетів у природу. Про це Суспільному розповів директор зоопарку Олег Павлюк. Нагадаємо, 3-річних птахів на водойму випустили 27 квітня, після того, як вилікували від обмороження. Наразі за другим лебедем спостерігають, і від того, полетить він чи ні, залежать наступні дії працівників зоопарку. Директор зазначив, що якщо птаха залишиться, то його повернуть до зоопарку або підселять до нього іншого. Ці лебеді, яких ми випускали цього року, це нова пара, яка була принесена нам восени, і
Ми її відгодували, відкормили, обігріли і пустили якби на озеро в місто, як на реабілітацію, і дали їм шанс повернутися в природне середовище. То один уже цим шансом скористався, другий наразі ще ні. Тому ми зараз чекаємо, чи цей полетить чи теж чи ні, тоді будемо вирішувати, кого туди відправляти. В прошлому році така сама історія була, теж лебедь полетів, і ми були тому дуже раді, що якби ми його врятували і відпустили назад на волю. Книгу Анастасії Обарчук «Межиріч Корецької» опублікували ще у 2010 році. Видання присвячене селу Великі Межиричі, де народилася авторка. За підсумками минулого року, організатори конкурсу «Краща книга Рівненщини» відзначили його у номінації «Краще історико-краєзнавче видання». Сьогодні, коли я дивлюсь, бачу зачитану обкладинку, це дуже мило і приємно. Це взагалі несподіванка, що обласна бібліотека і читачі пам'ятають про цю книгу, що вона виявилася потрібною не лише мені, зібрати під одну палітурку різні спогади, різні історичні факти, щоб просто зрозуміти, а звідки я є, де моє коріння, який був мій рід. До визначення кращих книг Рівненщини залучені усі книгозбірні обласного відділення Української бібліотечної асоціації. Переможців обрали після опрацювання 11 тисяч читацьких анкет, зібраних в усіх районах області. Спеціальна комісія засідає протягом року. Читачі книгозбірень самі формують перелік тих книжок, які є цікавими. На основі цього формується цілий список видань, які розглядаються. Іде 10 різножанрових напрямків. Кожен член комісії має особисто знайомитися з цим виданням, прочитати, обговорити. Тоді формується спільне єдине рішення. Під час оголошення переможців конкурсу «Краща книга Рівненщини» презентували також і каталог книжок, які опублікували на Рівненщині впродовж 2022 року. В каталозі минулорічному ми зафіксували близько 200 позицій, 200 назв. Це, звичайно, трошки менше, ніж попередні роки, це зрозуміло, бо це воєнний рік, але не так мало, як ми очікували. Тобто це все-таки, якщо ми беремо попередні роки, це могло бути 300-400, за минулий рік ми зафіксували 200. Наукові, художня література, дитяча література, нонфікшн, тобто всі тематики, всі галузі представлені. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне. По-моєму, років 8 назад ця культура почала прививатися в Україні. І я думаю, треба спробувати. Чого ні? І ніяких не було планів на щось велике, щось масштабне, щось грандіозне. Були думки, з якими я дуже сильно хотів поділитися з глядачами. Святослав Панчук – рівненський стендапер, який разом з коміками місцевого клубу «Стендап Вест» від початку повномасштабного вторгнення проводить благодійні концерти на підтримку ЗСУ. Після повномасштабного вторгнення це... Знову ж таки, бажання було розважати публіку, бажання було якось допомогти морально, бажання було, щоб люди відволіклися від постійного перегляду новин, від постійного переживання. А зараз це перелилося в таку хорошу штуку, хороший проєкт, який тут і зараз допомагає військовим. Якщо брати наш стендап-клуб, я б його назвав би столицею волонтерського стендапу. Тому що я рахую, що якщо ми не найбільше, то ми от в трійці, в четвірці лідерів по стендап-клубам, які найбільше допомагають військовим. Що буде далі, не ясно, але я впевнений, що наші коміки абсолютно нічим не відрізняється, але в деяких аспектах смішніші, ніж більшість тих, кого звикли бачити на екранах. В пересічному житті Святослав – директор ливарно-механічного заводу. Стендап сприймає як хобі. Якщо не враховувати війну, і якщо над цим працювати так, як над любою іншою роботою, приділяти цьому мінімум 6 годин в день, писати жарти, вибирати жарти, продавати себе як медійну особистість, то... Все одно ні. Це таке дуже, дуже хороше хобі, яке в перспективі може виплисти в основний заробіток. Але на даному етапі це точно не заробіток. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Я знаю тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик. Тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Гурт «От Вінта» презентував відеокліп на пісню «Піхота». Прем'єра відбулася на день народження фронтмена Юрія Журавля, який співпадає з професійним святом піхотинців Збройних сил України. Підтягується мій день народження і день піхоти разом. І ми, можна сказати, підтягнули. І разом з тим, десь в нас був нещодавно концерт на одному з полігонів, тобто на центрі підготовки, і я спитав у, так само у комбата, чи можна буде ваших хлопців залучити для запису кліпу. Вони зголосилися, все вийшло. Записали кліп майже за хвилин 40 і на наступний день, можна сказати, змонтували і потім викинули його зразу в інтернет. У зйомках відео взяло участь близько 30 піхотинців Збройних сил України. Піхоту вони вперше почули на живому концерті, який «От Вінта» зіграли для них невдовзі перед цим. Юрій Журавель називає пісню одною з тих, яка писалася найважче. Такі пісні мають бути виважені, щоб не було зайвих таких пустих пафосних слів, типу аля там. Калина, мова єдина, блін, Україна. Хотілося б, щоб дійсно була справжня пісня, від якої, яку важко навіть самому було співати від того, що там кому до горла підходить в якийсь час. Знову ж таки, звертаюсь до глядачів, тому що як би там не було, ми все одно зараз на музичних каналах не формат, хоча й намагалися пропихнути цей кліп. Тому, будь ласка, поширюйте в соцмережах його і сподіваюся, що ця пісня знайде свого слухача. Стара берегиня нас радо зустріне гарячим борщем і компотом, тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Найближчим часом «От Вінта» планує створити іще кілька творів, присвячених різним видам українських військ. За словами Юрія Журавля, вже отримали відповідні замовлення від військ протиповітряної оборони та від танкістів. Максим Коломис, Микола Мельничук. Суспільне. Новини Рівне. Дивитися «Суспільне рівне». Підписуйтеся на «Суспільне рівне» у соцмережах. 12 історій, 12 героїв, 12 неймовірних доль. Ми прийшли втримати країну. Цивільне життя кожного із цих українців завершилось 24 лютого. 99% війни – це просто важка праця. З першим вибухом кожен зайняв свою позицію у цій війні. А хто, як не я? Зараз наша задача – накормити нужденних людей просто хлібом. Відвертий документальний проєкт «Відзнятий там, де війна». Позиція «Україна» з 22 травня з понеділка по п'ятницю о 22:45 на місцевих телеканалах «Суспільного мовлення». Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотні міни спрямованої дії можуть бути замасковані, підриваються електродетонатором або запалом із дротом-розтяжкою. Здатні вразити людей навіть в транспорті. Містять від 700 грамів до 6 кілограмів вибухівки та від 500 до 2000 уражаючих елементів. Розліт уламків – 85 метрів, майже 60 – зона гарантованого ураження. Не чіпай! Відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя. Новини спорту повертаються в ефір «Суспільного». У студії для вас працює Юлія Пазенко.